Масштабні пожежі є постраждалі. О пів на п'яту ранку надійшло повідомлення до пожежників, що у селі Старе Рудно сталося займання металевого вагону. Внаслідок він повністю згорів. Вже після ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло чоловіка. Його особу встановлюють. Досі невідомо, чи був це підпал, чи самозагорання. Тим часом вчора, близько 11 години вечора, масштабна пожежа виникла на складі паливних брикетів у селі Великі Глібовичі. Вогнеборцям вдалося уникнути жертв, однак вогнем знищено сировину та готову продукцію на площі 1000 квадратних метрів, а також офісні приміщення та майно. До ліквідації пожежі залучили 25 рятувальників та 6 одиниць спецтехніки. Складність гасіння самої пожежі полягала у тому, що через велику навантаженість сировиною створилось додаткове пожежне навантаження. Відповідно, вогнеборці доклали максимум зусиль, аби зупинити подальше поширення вогню.